хватить цукерки їсти. Я ж кажу. Ще на обід треба щось оставити. Дитинство згадав. Привіт туристам. Хай наїдається. На брачний період теж сили треба. Соточку проїхали, можна і пообідати. Сало як сало, що там його знімати? Бач, як ти мені дорого обходишся. Аж 30 гривень. 11 тисяч. І одиничка провалюється. Рідна Україна переможе. Так заради одного хіта від Ігоря Андрусенка стоїло сьогодні поїхати. Розбудив мене Ігор о 6 ранку зі словами «давай бігом, їжджай вже», а сам затримується. О, знакомі полоски. Вітаю. І я вас вітаю. Дочекався. Я так зрозумів, у тебе кожного 7 травня традиція їздить в дендропарк Тростянець. Я сьогодні Фейсбук заходив, дивився. Так. Да. Не будемо нарушати традиції, їдемо в дендропарк. Туди нам. Туди або туди, куди хочеш. Давай туди, поїхали туди. Ігор, може, ну його кудись їхати? Давай по піці влупимо. І так весь день і проведемо. Я ще сотки не їздив, я можу. Хорошого, да? Нічого в тих сотках хорошого немає. От двохсотка! Ото воно. У мене вийшло 170, і я приїхав не пекущий. Ти що? Зараз купимо картку. Це не мені цукерки. Давай, давай, одну бери мені. Не хочу, це хлопцям староборони, ми домовилися. Так, ладно, я все одно одну візьму. Давай, покатайся. Дитинство згадав? Да. Так може ось на меншеньку? Можна і на меншеньку. Не обрати внимання, чи є там цукерки. Так а через парафію багато йшло? Ой, багато. І наших, і русських, і то багато. То багато, то багато. Ніхто не постраждав? Ні. І в центрі, там вроді чи з автомата, чи щось вистріло. Угу. І пішли. Вони пішли туди, там же, там сила, звісно. Це багато туди чи і багато назад? І назад йшли, і ну, сюди менше. Вони пішли полями ж туди. Чого їм полями було ходити? Не пойму. Я вам об'ясню, чого. Значить, їх стара карта ще. Ще воєнна карта. Ага. От, ну, в общем, Русь, рівня ще Совєтського Союзу видно. А дорога, значить, де ну, тут Терешиха, Сохвіївка, оттуда і пішла там Хаїха, отут, туди. Це, значить, була воєнного значення дорога. Ага. Цепка. Скільки вже вона така ж пройшла у тебе? 11 тисяч. 11 тисяч. Ага. Нормально. Опа, ну подожди, у мене є одна штучка.
Ось що в мене є, Ігор. Ну пробуй. Ну давай на 0,75. Давай. Побачимо. Провалюється. 0,75? Да. Ну, мать його так. Давай одиничку. Ну, одиничка ще. Коротше, в тебе ключ неправильний. Так. Да. У мене він не китайський. Він в мене Made in China. Та що ж ти хочеш? Вона і так 15. О, тут взагалі провалилося. Ну, тут одиничку провірюй. І одиничка провалюється. Буду тепер вже, значить, вже і зв'язком вже капець, да? Да, може бути і зв'язком капець. Ну, коротше, буду ганяти. Пока можна. А тоді треба зв'язочки разом і це. Так, тоді, а так, як поставив це. Я перейду потім на одну звізду. Ну. Добре, бажаємо вам здоров'я. За інформацію будьте здорові. Удачі вам. Поїхали ми далі. Дорожі. А ти все цукерки. Ні, я солодкі не їм. Скоро пляжний сезон, треба худати. Тростянець їхати без хліба не можна. Купили. Не можна забувати шлунки оцею фігньою. Лучше ну, все життя їх кормлять і вони здорові. Все життя їх гроблять. А вони живі і живі. Вони шлунки забиваються, у них тоді понос. Вони їдять, звісно, тому що їм дають. Не бачу я у них поноса ні разу. Ага. Хватить цукерки їсти. Я що думаю? Ще на обід треба щось оставити. Тільки бачить десь пам'ятник танк, зразу зносять, думають, настоящий. Це не тронули. Доброго дня. Можна нам два білетика? Мені і молодому моєму другу. Там ми любили монетки. А потім питаємо. Дякую. Я бачу, як ти мені дорого обходишся. Аж 30 гривень. Обично в суботу стоянка, тут машинами забита, а зараз пусто. Я от взагалі не рибак. Просто перегорожений тими дамбами. Там дамба, там дамба. Не бойся, ми ж не до тебе не з пустими руками. На. На. Кушай. На, і тобі. Саме брачний період, а тобі теж з хлібом приперся. Хай наїдається, на брачний період теж сили треба. На, і тобі, не тікай, на. На. Так, ти так уже багато з'їв. Ой! Дає. Да,
Не підпускає, бачиш, цих двох. Цих двох не підпускає. Іди, проганя, проганя. Що, самий голодний? На, ще, поки той не бачить, на. А може праворуч? Тут автобан прямо. Брошено. Да, цей санаторій зараз заброшений. Диви, яка будівля цікава. Жалко, що заброшено. Туристам. Професіональний фотограф. Да, молодець, молодець. Молодець. Не покусає. Який спуск, а потім який подйом. Дурдом, диви. Не їдеться в горку. Сук. Не видно. Соточку проїхали, можна і пообідати. Ровно 100 кілометрів 700 метрів. Круто. А що ми будемо обідати сьогодні, пане Ігорю? Я сало. А я? Ти будеш дивитися, як я їм сало. Ну. Для українця дивитися, як хтось їсть сало, це ж те саме обід. Ну, значить не буде обіда. Чого не буде обіда? Що там написано? Колумбія. Колумбія. Ага. Мадин Китай. Що ще? О, сало як сало. Що там його знімати? Да води, яке красиве сало. Підобідали. І мені трохи дісталося. А тобі що досталося? Ну, признавайся. Сала кусок.
Не давав я тобі сала, не обманюй. А я поки ти не бачив, я сам взяв. Не пам'ятаєш, коли я довертався. Ну, ладно. Давай, поїхали. Пробачимо тобі. Поїхали. М? Система нема. Тормозов. Назад нема тормозов? Ні, нема. Ну, я до вас стоїть не так, а не так. Відео Андрія, всі звикли, що я або якусь страву варю, або якісь розповіді розповідаю. Але сьогодні не було ні розповідь, ні страв. Тоді ми сьогодні співаємо на фоні оцієї прекрасної машини. Їхав танк окупант на долю неминучу. Башню відірвало йому стугною забучу. Полетів окупант мігом 35-м. Для київського привіда він, здається, став 20-м. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй руський корабель. Іді, гей, гей, матюкатися не будем. Все. Давай, ти зможеш. Хіба як можу. Значить, сьогодні була суперпогода. Сонечко. Ну, скажімо так, помірний вітер. Ну, і не совсем. Сидіть було вдома. Ну, не якось вже. Скільки можна сидіти? Я цілу зиму просадив. Це моя перша вилазка на більше, ніж на 100 кілометрів у цьому році. Ну, кажу, я задоволений, дуже задоволений. Ноги, звісно, трохи гудуть, і ще 30 кілометрів їхати. Я думаю, вони в кінці дня мені розкажуть все, що вони про мене думають. А я скажу так, заради одного хіта від Ігоря Андрусенка стоїло сьогодні поїхати. Ще того хіта нема. Буде, буде.